Не вічний вогонь, електричне полум'я в руці батьківщини матері на пагорбі Слави погасло декілька тижнів тому. Через зношеність дротів вийшла з ладу система освітлення, пояснюють комунальники. Найімовірніше, ремонту вона не підлягає, її треба буде замінювати на нову. Систему штучного полум'я встановили 7 років тому, тоді вона обійшлася бюджету у 50 тисяч гривень. Ймовірно, сьогодні її ціна у декілька разів вища. Ну, я думаю, що не менше 250 тисяч – це точно, так, можливо, в залежності від якості обладнання, яке там може бути, навіть і до 400 тисяч вартість може дійти. Тому зараз ця проблема відома, вишукуємо кошти в бюджеті, вишукуємо можливість фінансування за рахунок зменшення фінансування по іншим об'єктам.